Вітаємо колектив з їх ювілеєм. А поки що продовжуємо. У Миколаївському будинку вчителя відбувся традиційний конкурс українського гумору та сатири «Сміхослов-2016». Організаторами виступили Миколаївська обласна організація «Народний рух України», фонд «Дітям України» за підтримки обласної та міської влади. У 14-те збираються шанувальники українського гумору, щоб посмішити глядачів та продемонструвати майстерність чиття гуморисок – доволі важкий і специфічний розмовний жанр. Цього разу на конкурс приїхало понад 50 учасників з усієї Миколаївщини. Як для такого конкурсу, ну, це дуже добрий показник, хоча якщо в порівнянні із Шевченком, більше 190 учасників, то ще працювати і працювати. Ну, але я... Дуже приємно, що я кажу, і батьки, і вчителі дуже добре сприймають, і головне, що прихильно ставляться до проведення таких конкурсів. Зі сцени будинку вчителя лунали твори нашого земляка Павла Глазового, а також класиків Степана Руданського, Остапа Вишні. Журі оцінювало не тільки виконання та артистизм, зважали й на реакції залу. Везли з Криму чумаки повні хури солі. Сумно рипали вози у широкім полі. Ой, їхали чумаки, та й пісень співали, бо добрячі голоси й підголоски мали. Учасники до репертуару ставились відповідально, обирали не тільки те, що добре відомо, а й те, що до душі. Виступала з поезією, з байкою Павла Глазового, як ми з кумом футболістами були. Мені більше подобаються гумористичні, бо вони найяскравіше показують дух нашої України, тому я їх більше люблю. За результатами конкурсу було обрано два переможці у своїх вікових групах, а глядачі отримали подарунок у вигляді чудового поетичного концерту. Олена Міщенко, Данило Сліштали, Зіні новини, Миколаївщини.